Зараз буду робити таку невеличку скульптуру, приурочену до Голодомору. Діло в тому, що в нашому університеті проходить виставка від курсантів малюнків, приурочених до Голодомору, тобто люди, які вміють малювати, малюють якісь малюнки. Я вирішив, поки є час, поки я тут, щось зробити з заліза. Ну і зробити з цього відео. Так. До речі, з собою вожу цей свій штатив, який він років вже не був використаний по моїм відосам. А це в мене апаратура з... Ой, господі, сумка з апаратурою. Да, давно я так не заходив, щоб попрацювати. Щоправда, зараз нема світла, але по ідеї у мене є генератор. Так що, може зараз запустимось. Майстерня. До речі, запах такий, як в кузнях. Пам'ятаю, я довгий час працював в кузні у Олега Ніколаєвича Лещука. І в нього теж заходиш вранці і такий запах. Да, світла нема. Зараз буду розбиратися з генератором. Генератор. Ну, не сухий, але бензина мало, коротше. Що у нас тут? Ага, нема. Прийдеться їхати на заправку. Це було б гарно, якби я міг одразу приступити до роботи, але... Блін, я ще не знаю, як я буду робити всі свої справи. Ну, в плані по залізу, тому що не зовсім пам'ятаю, де який інструмент лежить, це перше, а друге, не пам'ятаю, який у мене взагалі матеріал є, якого немає. А оце нам ремонтують світло зараз. Блін, сподіваюся, що вони швиденько перемонтують. Бензин заправили і можна їхати додому, назад в майстерню. Проблема в тому, що ось до цих каністр взагалі у мене були такі хоботки, щоб нормально заливати. Без них це все розльопується. І я щось їх не наблюдаю, цих хоботків. Починається. Зараз будемо шукати. Може десь на якомусь стелажі у мене воно лежить. Так, хто знає, де ми... О! Єсть! Це добре. Нормально. В принципі, склали більш-менш типу як на місце. Да, оці штуки треба. Ще щось пам'ятаю. Да і хлопці без мене тут більш-менш на місцях складали. Це добре. Так, залились. Закриваємо. А тепер згадуємо, як ця хрінь включається. По-моєму, якась штука тут повинна ще бути. А, оцю фігню, вроді би, да. Задвіжечку раз. І пробуємо зі стартера. Не? Не хоче? А чо? Так, запустив його. Просто долив більше бензину. І роздергав його, коротше, вручну. Зараз запускається вже. Да ёлки-палки. Якийсь дим такий пішов, чорний. Зараз відкрию двері, тоді вже запущу його попрацювати. Тільки нас запустив генератор. І у нас запрацювало світло. Ну, в плані не від генератора, а просто дали світло. Ну нічого, воно все одно пригодиться, тому що світло виключають регулярно. Так, це кладу на місце. Тепер є і генератор я запустив, і світло є. Можна починати працювати. А ти вже вступне слово записав? Так. Зараз Оксана знімає. Тримає камеру. Отак тебе нормально видно. Можеш показати в зеркалі, з чим ти знімаєшся, стадікам, і знімається на телефон. Так вчинило, вчитися їм треба. Це ж палка, яка робить сама за тебе все. Палка, працюй! Щось схоже на це планую зробити. Ми паралельно знімаємо два відео. Одне на лайв-канал, одне буде, типа, ну чисто ковачне, там де без
зайвих коментарів. Я вже давно не знімав, трошки не пам'ятаю, як це робиться. Коли отак знімаю на камеру, зазвичай я починаю якийсь там, почав, а потім сиджу і нормально пропрацьовую вже ці лінії, вимальовую, і коли вже я бачу, що якийсь там серединка малюнку вже, там у мене все красиво, я ще раз знімаю. Тобто я собі планую такі точки. От процес отакий, але вихватуємо ми на відео початочок, якийсь там серединка, може майже кінець, і там кінець і готовий. Або навіть просто початок і кінець. Ну, щоб ви розуміли, як воно знімається, як воно виглядає потім на монтажі на основному каналі. Зробив собі такий малюнок. Вирішив спеціально не копіювати прям ідеально. Можна було роздрукувати просто і вирізати. Але якось воно мені не сподобалось. Я трошки по-своєму відобразив деякі елементи, але все одно це, виходить, стилізація на роботу, яку робив інший художник. Тобто автор, скажімо так, цієї концепції, звісно, не я. Треба, до речі, знайти, хто автор цього пам'ятнику і десь його теж тут вписати і вказати. Добрий день. Привіт. Тим. Це той, хто казав, що на 12 буду. Угу. Я, приїхав до себе в майстерню, щоб знайти там все, що мені треба було з собою взяти. Я ходив колами по ній, я не знаю, скільки, годину, мабуть. Я так само вранці тільки що ходив, поки світла не було. Поки олівець знайшов, скільки вже часу, не знаю, години 3 вже тут в майстерні, ніфіга не зробив ще. Я все знайшов, але це зайняло настільки більше часу, що не... Ти подивився Аркейн? Блін, вони ж падли по 3 серії випускають. Тепер тиждень страждати знов. Подивіться Аркейн. Так. Бачиш, що роблю? Красиво? Красиво. Планується такий лист, може трошки ширше візьму. Він буде трошечки такий вигнутий. Для можливості його або ставити на підлогу, або вішати на стіну. Це буде вирізано, і ця деталь утоплена трошки вниз, на мене, так? І будуть ще місця для свічок, можливо навіть 3 свічки, але не так от в рядок, а перша зовні, друга за хрестом перед цією головною деталлю, а третя ззаду, там де маленький прорізь, це буде прорізь теж, ти розумієш, так? Така от ідея, не знаю, як воно ще буде, але прикольно. Метал буде однаковий чи буде різний? Чи буде щось з латуні, щось зі У сталі? мене була, можливо, ідея цю фігуру залатунувати, але ще не знаю, бо воно буде тоді... Не знаю, як воно тоді буде. Може бути класно, якщо... А може буде странно. Один колір буде якби одна деталь, а різні кольори може виглядати по якось странно. Треба дивитися. Скільки з них і які я зроблю, ще невідомо, але є 3 ідеї. Номер 1. Це термообробка деталі для реставрації ковадла. Значить, у мене з'явилось ковадло, яке мені віддали, але воно потрощене, старе і взагалі убите повністю. І нам треба поміняти на ньому саму поверхню лице. У мене є для цього плита класна. Мені треба її закалити, а потім я спробую просто приварити її туди. Якщо вона не буде відламуватись, то це і буде наше рішення. А якщо буде відламуватись, то буде в наступних серіях щось цікаве. Це план номер 1. Але на цілий день цього замало, тому що це фактично просто мені треба буде нагріти, закалити, в пічку поставити, відпустити, все. Готово. Друге, що в мене на сьогодні є, це те, що я вже починав. У мене вже є одна ця куряча лапка вороняча, і мені треба зробити другу. Складність цієї операції в тому, що друга має бути така сама, як перша. І це я зовсім не впевнений, що в мене вийде. Якщо вийдуть різні, то треба буде зробити третю, щоб вона співпала хоча б з однією з попередніх. І так далі, поки не вийде 2 однакових. Плюс-мінус однакових. Купив ворон на 3 лапах. Є 3-глазий ворон, а є 3-лапий ворон. І всі 3 лапи різні. Як ці для чаювання ці жаби з 3 лапами і копійкою в зубах. Чуєш, а взагалі можна знайти ворона, у якого лапка поломана або немає.
І йому, коротше, протез для ворона. Клас. Прикинь, такий на вулиці, Стильний. голуб з таким протезом. Дуже стильний протез. Оце плита, яку мені треба на ковадло ставити. Єдине, що в неї обидва отвори круглі, а один має бути квадратним. І це я буду розточувати зараз. Прям розточили? Так. Може квадратну якусь прошивку, пробити його квадратним. І обковати, але ти втратиш товсте. ідеальність. Ну, І нерівно стане. Трошки І нерівно. я тому не дуже хочу це робити. Я думаю, що можна її розточити. Напільник? Я думаю, може напіль. А знаєш, що можна зробити? Дивись. Можливо, якщо тобі це поможе, ти вирізаєш великочезною болгаркою ось так, а потім приварюєш шматок сюди. І ти отримуєш рівненький квадратний. І це буде швидше, ніж те саме. Так, але ж воно буде... А я так робив прям. Тому що по-іншому в мене є лапки, де таким чином зроблено. От. Воно реально працює. Тобто тобі треба квадратик сюди вварити намертво і все. Але в всій товщині воно ж наскрізь не проварить. Ти його зробиш з величезними фасками, Угу. і електродою з усіх сторін, наприклад, ти можеш взагалі взяти такий квадрат тут знизу. Дивись. Такий маленький. Взагалі маленький. У нього будуть зрізані фаски. Кругляк сюди вставиш. І електродом ти так завариш, що це буде просто моносварка. Але сварка м'яка, шви м'які, Ну да. а ця штука калена у мене. Ну, коротше, буде м'яке місце просто. Дивись. Не знаю, я спробую, наскільки воно буде точитись. І... Можу показати, де у нас так зроблено. Покажи. Бо по-іншому це реально не зробиш. Ну, тут, правда, товщина набагато більше, тут по-іншому реально не зробиш. Але ось таким чином можна сформувати квадратний отвір в краю деталі. Угу. І воно прям, тут сюди вже вставляєш. Привариш. Чик, чик, Але по ньому стукати, по самому ньому стукають по цій фігні, правильно? Ну так, прям по ньому, так. Але по суті це ж твій край, тут робота у тебе буде по центру, скоріш за все. Ну так, але дійсно, ти втратиш типа тіло. Угу. Ням. Так, саме цим я і хотів. Я взяв трошки більший. Оп. Теж задовбуся, але можливо трошки менше задовбуся. Та прибуде з тобою сила. От, а номер 3 план. План номер 3. Якщо вийде, якщо буде на цей час, це знову експерименти з контейнерним порошковим дамаском. Так як це будуть експерименти, я вирішив не робити велику заготовку, туди, там, Я взяв і відрізав собі, у мене є спеціально, щоб спробувати 3 різних способи зробити. 3 невеличких шматочки труби. Труба менша, вони коротші. Тобто це будуть зовсім невеликі шматки, але можна буде швиденько його зробити, розрізати, подивитися, що вийшло. І якщо воно все порозсипається в труху, то принаймні я не втрачу так багато корисних матеріалів. Якщо воно спрацює оце, то тоді можна буде робити вже контейнери для маск різні цікаві штуки. В принципі, я один з них хочу і зараз спробувати цікаву штуку, просто щоб подивитися, як воно виглядатиме. У мене є у нас з ковальської спільноти Андрій. До речі, у нього класний YouTube канал по музичних інструментах. Дав мені трошки з запасів використаних ладів гітарних і струн. І от з чимось із них, я ще не вирішив з чим, я сьогодні зроблю один з цих контейнерів. Може він розсипеться, але він невеликий, тому я принаймні не витрачу всі ці запаси. Отаке. Приїхав ніштячок мені. Значить, набір напилків, от твердістю 40, кроком по 5 по шкалі Роквелла, з 40 до 65, щоб коли закалив, можна було подивитись, який з них його ще ріже, а який вже зісковзує. І з точністю до 5, відповідно, знати, яка вийшла твердість. Час вже настав для цих напилків, тому що ми весь час тут щось загартовуємо і тестуємо напилком, твердість якого ми навіть не знаємо. Ну, тобто, добре, що ми знаємо, воно вийшло твердіше, ніж невідомий напилок, чи менше. Тому що якщо менше, то точно не загартувалось. Але хочеться якось вже число отримати, хоч приблизно. Але тепер він буде квадратний. Дуже квадратно. Можна вважати це квадратом близьким до ідеалу. Деякі люди сказали б, що щоб перевірити, що вийшов справді квадрат,
варто було б поміряти штангенциркулем. Але ці люди просто нічого не розуміють в мотивації. Навіщо собі псувати настрій? Я не буду нічого міряти, і воно буде краще. Мені від цього буде краще. Богдана з нами нема, але дух Богдана присутній. Майстерні. Ну дивіться, оце квадрат, і якщо хтось скаже, що це круг або трикутник, той хай перший кине в мене камінь в коментарях. Напишіть в коментарях, як ви вважаєте, як краще от на різних сайтах, в різних соцмережах по-різному роблять аватарки. Десь роблять аватарки отак, круглі, а десь роблять отак. Як краще? Чи краще, щоб було обидва варіанти? Ні, ну квадратне це вже якесь минуле сторіччя. Круглі всюди. Голосуйте. Голосуйте за круглі. Голосуйте правильно, так? Зараз я думаю, яким чином мені цю деталь розрізати. Бо, наприклад, вирізати ось такий хрест болгаркою – це не питання. Це робиться просто. А ось таку маленьку прорізь з такими от штуками буде довго. А я хочу, щоб було швидше. У мене була спочатку ідея, що я розріжу ось так. У мене буде якби ось така деталь, в якій я теж болгаркою це все спокійно виріжу досить швидко. І друга деталь, в якій треба буде отвір такий вирізати, теж, мабуть, болгаркою би виточив. І потім просто зварити. Можливо, другий варіант. Знову ж таки, я ділю їх цю деталь на двоє і болгаркою заходжу сюди, отак. Воно зайде, виріже, виточиться. Але тут буде складновато. З іншого боку, тут можна, мабуть, попрацювати і надфілем. Так, ну потім треба, правда, заварювати. І такий довгий шов буде, його треба зачистити, заховати, щоб не було видно, що тут взагалі була якась сварка, що теж якось не дуже. От, тому зараз думаю. Що робить, коли Челендж. нема світла? Зроби контейнерний дамаск без світла. болгарки. Мені не так багато там насправді треба різати. Мені треба відрізати 6 отаких от маленьких квадратиків. Світла нема, пічка не працює без світла. А ми вирішили, що калити краще, знаючи температуру. Тому що так на око це, звичайно, все добре, але хочеться витримати правильно температурний режим, там поставити температуру, потримати півгодини, а в горні воно там фіг його знає, яка там буде в нього температура, особливо, якщо його треба там тримати півгодини. Якраз пригодився бензин, що вранці купляв.
Я так подумав, що раз муфельну пічку ми зараз на генераторі не включимо, то буду робити контейнерний Дамаск. Взявся робити контейнери, але їх треба зварити, а напівавтомат від генератора ми теж не запустимо. План Г. Жарти про це пишіть в коментарях. Буду робити наступну курячу лапку чи воронячу. Ідея така. Я зроблю другу лапку. Якщо вона вийде така сама, як перша, по розміру там, схожа на неї, то це успіх. Якщо вона не вийде такою, то я роблю третю. Якщо вона схожа або на першу, або на другу, то тоді це успіх. Якщо ні, то я роблю четверту, і вона має бути схожою на одну з трьох. Якщо четверта не схожа на жодну з них, і всі 4 різні, то я йду додому плакати. Головне, щоб був план. А не підкажете, де тут запалюють? Ходи, покажу. Ходи. Ходи. Ходи, ходи. Так, ця лампочка індикатор того, що дали світло. Переключаємося назад. Сама плита? Пічка до 840. Ну, да. Оп. Я боявся цього. Це відбулось. Плита важка. Руки туди сувати вже не хочеться. Да, прикинь, якщо б це тут жар, коротше, оцей, і ти стоїш. Прикинь, 840. Да. Вона гаряча там. А чуєш, воно коли буде гаряче, воно погнеться. Воно погнеться. Ну, стой. Тоді клади. Да, отак. От, блін, інженер. Я хотів якомога вертикальніше, через те, що, ну, типу, я хотів ти ставити. боїшся, що воно погнеться? Я боюсь, що воно погнеться. Та при такій товщині, блін, ти що? Ну, чи... Ні, ну може, блін, якийсь пів міліметра. Ну окей. Та навіть не знаю, це треба... Я знаю. Ні, я не думаю, що воно погнеться. Воно там, прикинь, от уяви собі, вона помаранчева, ти намагаєшся її зігнути. Руками, кувалдою. Але ж вона там пролежить тільки півгодини. Та ні, не. Разве що її поведе просто потому що. Просто тому, що є напряження всередині, і от там ти нічого не зробиш. Ну, ти тільки можна якось заневолювати. Ну там це можна тільки зараз її там нагріти до щось там 780, потім відшліфувати. Можна їсти. Давай це. А, ти хочеш засісти ще? Ну так. Це сталь 45, вона калиться в воду. От у нас ціла бочка води, тому що я думаю, що якщо б я її в відро калив, то, по-перше, вона там може не влізти, а по-друге, там половина води випарується. Тому будемо от сюди в бочку з якимось там, я не знаю, що це, але красиво. Найстрашніший момент – це якщо я зараз буду її витягувати, і вона там впаде. Я тоді не знаю, що з цим робити. Не можна бронити. Ти зможеш. Що, поїхали? Чи Славу на підстраховку? Давай краще Славу на підстраховку. Слава! Підстрахуй! Що треба? Ну, буду зараз калити, не знаю, просто постояти. Моральна підтримка треба. Може мені це зробити? Я частіше це робив. То я зроблю, але... Ти прям з цією, до речі, з площадкою туди думаєш? Ну так. Я думав, типу, взяти її за її отвір. Ні, ми Прямо беремо за площадочку. Окей. І обережно тільки голову вибирай. Давай, суй. І вороши. Поки, так. Кипить прям! Ну де? Так, ну що? Блін, красиво. Не тріснула. В принципі, при такій товщині я б не очікував, що вона тріснула, але хто його знає. Мені розказували, що часто буває, що в якихось заводах її калять по всім нормам, по всім. Все одно тріскається, так. Вона тріскається всередині, і коли фрезерують, буває таке, що ти калиш, а потім фрезеруєш. Ну, тільки так можна. Потім скривається, що воно тріснуло, коротше, все на смарку, до свидання і по новій. Клас. І це там робота цеха. Клас. Я сподіваюся, що у нас такого не було. 65. Ріже.
Це було очікувано. Я не думав, що сталь 45 закалиться більше 65. 60. Ні. 50. Ще поки царапає. 40. Блін, 40 теж трошки царапає. Ледве-ледве, але тут з краю... Так, бере 40. Менше 40. 40 одиниць чого? Одиниць по Роквеллу. Ага. Собака. Ап. Значить, що я хочу зробити? Я хочу зробити один. Це буде контрольний пакет. Я раніше пробував порошок R6M5. Нічого не вийшло. Я не знаю, не вийшло через те, що я просто роблю якусь фігню, або через те, що це R6M5, який, в принципі, такий складніший. Оце просто залізо. І перший контейнер буде просто залізо. Це буде м'яка сталь. Користі від того немає ніякої, крім експерименту. Якщо у мене не вийде навіть просто залізо, то це означає, що щось я роблю дуже сильно не так. І R6M5 не був винний. Другий буде залізо, в яке я додам вуглецю. Для того, щоб подивитись, чи цей вуглець там взагалі нормально розчиниться, чи буде вся оця магія. Я його хочу зробити більш високовуглецевим. А третій, це буде наша суперекспериментальна движуха. Це будуть оці лади, в яких дуже багато нікелю. І вони мають бути там світлими і красивими. А порошок я зроблю теж з вуглецем, але я думаю його ще зробити прошарками з різною концентрацією. У цього найбільша ймовірність, що там нічого не вийде, хоча він найбільше хочеться, щоб вийшов. Але якщо вийде, то це буде якась красива залізячка, можливо, на невеличкий ніж вистачить навіть. Андрій, що ти тут наробив? Воно розсипалось і впало туди в масло. Відбулася телепортація в масло. Скоріше за все, перші два вийшли. Принаймні, коли я їх там на пресі проковував, то вони вже такі міцні залишились. А третя не вийшла, розсипалася. Є, в принципі, у мене ідея чому. Можливо, треба більш ретельно оці всі штуки, які там я лади використовував, пробити спочатку, чи потравити, чи, почистити. Або в гасі, може, вимочити добряче. Тому що я думаю, що, можливо, схоже, що з порошком самим все нормально виходить, а от з тими штуками, з ладами не вийшло через те, що чи вони брудні в якомусь маслі, чи щось таке. В принципі, експеримент вийшов цікавим. Оце перший екземпляр, той, що просто залізо. І просто залізо перетворилось на шматок заліза. Все добре взялось. Наш оновлений горн дає достатню температуру. Воно повністю монолітне, все класно. Оце екземпляр номер 2. Залізо з подрібленим вугіллям і з порошком вугільним. І тут все так само. Вийшов один шматок, красивий. Я його ще хочу потравити і подивитись, чи воно буде трошки по-різному травитись, тому що я робив його шарами. І номер 3. Все розвалилось. Там, де у мене були ці гітарні лади, все нафіг розвалилось. Я думаю, що це тому, що гітарні лади я ніяк не готував, спеціально не чистив. Я думаю, що вони були покриті якоюсь... були в якомусь жирні, чи я не знаю, ще що. Коли він розсипався,
всередині було багато якоїсь такої от білої фігні. І оця біла фігня явно те, що йому заважає, тому що воно всюди розсипалось там, де оце. І в інших двох цього не було. Тому я думаю, що щось забруднило його, і він через це такий класний вийшов. Я звідти знайшов там всередині маленький шматочок, який склеївся, зварився. Я подивлюсь, протравлю його і подивлюсь, що це взагалі. Невдала спроба цього разу з лапкою вийшла. Я хотів її зробити того ж розміру, що була попередня, але явно зробив менше, розрубав недостатньо глибоко. Через це, коли я її тягнув, вона вже матеріалу не вистачало. Я там щось намагався з цим зробити. Все це не дуже допомагає, і тому я думаю, що треба починати просто спочатку. Тому що зараз вже, коли вже недостатньо, то тепер вже рубати пізно. І треба просто робити нову. Цю я тягнув, тут вже ледве-ледве тримаюся. От тут я тягнув кіготь, він вже, я його можу відламати пальцями отак. Оп, і немає кігтя. Тому що занадто вже все тонке. Так, ну це вирізано чисто болгаркою, без напільників. І бачите, ось таку складну фігуру ви б вирізали за допомогою надфілей дуже довго. От. А так воно вирізалось нормально. Тепер його треба зварити. У мене є магніт для зварки. Отак його виставляємо. Бачите, заздалегідь зроблені оці фаски, щоб нормально пролилось і запеклось. І перевіряємо на, зазвичай на ощупь, що у нас площина сходиться ідеально. Я зараз прибираю ці сліди від болгарки. Наприклад, тут я вже прибрав. Ось тут. А тут ще повинно бути видно, що такі риски дуже грубі. І це буде видно. І коли видно таких багато недоробленостей, то виріб втрачає свою акуратність, скажімо так. Тому я вважаю, що треба, щоб всі куточки, всі там площини з усіх сторін, там спереду, ззаду, збоку, були нормально пропрацьовані. Ось зараз цим я і займаюся. Головне за цю процедуру не порушити, не зрушити з місця лист, камеру, там, мене і так далі. Зараз дуже цікаво побачити, як Слава робить свої легендарні переходи. Майже вирізав і буде приблизно так.
Да, думав, буде простіше. Але поки все познаходив, поки почав працювати, поки там позаправлявся. Так, ще не доробив. Ось така концепція. Звісно, хотілося б, може, чіткіше повиводити ці всю геометрію, тому що видно, що воно покороблене, але часу вже нема. Зараз трошки шліфану його і треба зварити і все, йти спати. В общем, отак. Ну, може і не зовсім погано, ну, коротше, щось у мене у моєму воображенні воно було якось красивіше. Доробив, нарешті. Ось так виглядає. Зараз ще подивимося, як воно працює в темноті зі свічкою. Так виглядає воно без світла. Да, не встиг я. У мене була ще ідея зробити таким чином, щоб одна свічка була спереду, а одна була за фігурою, таким чином вона би краще підсвічувалася. І бачите, коли вона висить на стіні, вона, краще, коли вона не впритул до стіни, а трошечки виступає. От. А ще краще було б, щоб ззаду теж було полум'я якесь. Не таке прямо ж, маленьке. Головна важкість цього виробу була в тому, що довго вирізати це все. Якщо у вас там в майстерні вже ви знаєте, де що лежить, то буде набагато простіше зробити. Так воно в світлі. Я трошечки, бачите, край залатунував. І так воно виглядає. Да, а клеймо ж то я не поставив. Йдемте. За клеймами. Майже 12 годин ночі. Так. Якраз тут у нас і тризуб є, і звичайно. Так. Тут це звичайно. Це тризуб. Що ще? Маленький. О, можна отак, 3 влупити. По центру, типу, тризуб, і збоку 2. Нормально. Все, тепер готово. Клейма є, свічка є. На добраніч. Я краще буду тобі 3 рази знімемо 3 шматки. Да, а я спитаю тебе, де тут горний розпалюють? Спочатку. Просто скажи, де тут розпалюють? А чого ні? Давай запалюй. Запалюють. Не підкажете, де тут розпалюють? Запалюють. Кат.